долар по 28 та плани підняти зарплату. Уряд затвердив проєкт бюджету на наступний рік. Понад півмільярда євро у казну. Єврокомісія схвалила другий транш макрофінансової допомоги Україні. Ціни зростають. Найближчим часом варто чекати злету. Що у черговий раз може подорожчати, розкажемо у випуску. Про головні події дня розкажемо у новинах. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Теракт у Дніпрі. Прес-секретар ДСНС Дніпропетровської області Дар'я Гречищева та ветеран АТО Олексій Кавлак загинули унаслідок вибуху у середмісті Дніпра. Трагедія трапилася близько 9 ранку на проспекті Богдана Хмельницького. Щойно Гречищева та Кавлак сіли в автівку та вибухнула. Уже за 2 години правоохоронці заявили, що в центрі Дніпра було скоєно саме теракт. Тож справою тепер займатиметься СБУ. Ну а продовжить тему Олена Мендалюк. Це відео вдалося зняти журналістам за кілька хвилин після вибуху. На проспекті Богдана Хмельницького палає легковик. Вогонь здіймається на декілька метрів. Я страшно испугалась, что где-то взорвался дом сразу. То есть вот очень сильный. Такой взрыв очень сильный был. Рвонуло так потужно, що вибуховою хвилею повиносили шибки у вікнах кількох багатоповерхівок. Уламки автівки розкидало в радіусі кількох метрів. Я думала, чесно говоря, що у нас газ в домі взорвався. Тому що удар був такий, ну, взрыв був очень мощный, мене подкинуло на дивані. От я вибіжала на вулицю, потім вже побачила, що горить машина. За лічені хвилини рятувальникам вдалося приборкати вогонь на місці трагедії. Слідчо-оперативна група виявила 2 тіла. Вони знаходились всередині автомобіля. Зараз на місці працює керівництво ГУНП в Дніпропетровській області, криміналістична лабораторія, слідчо-оперативна група та спеціалісти вибухотехніки. На місці трагедії знайшли документи загиблих. Це прес-секретар обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, волонтерка Червоного Хреста Дар'я Гречищева та волонтер АТО, сапер-інструктор-парамедик Олексій Кавлак. У поліції вибух кваліфікують як терористичний акт. Наразі за фактом події внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 258 Кримінального кодексу України. А це терористичний акт. СБУ проводить відповідні слідчі дії з метою встановлення всіх обставин вибуху та осіб, причетних до нього. Правоохоронці стримані в коментарях. Наразі не розголошують навіть, що саме вибухнуло. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Ворог продовжує атакувати позиції українського війська на сході. Напередодні обстріляв вантажівку спільного центру координації та контролю вогню з артилерії та мінометів. Вогонь відкрив близько 10-ї вечора неподалік від Шумів на Донеччині. У штабі повідомили, автівка мала спеціальні розпізнавальні знаки спільного центру, але незаконні збройні формування цим знехтували. Загалом минулої доби супротивник влаштував 4 обстріли. Унаслідок атак один український захисник зазнав осколкового поранення. Зараз його стан задовільний. На зухвалі ворожі атаки українські оборонці відповіли вогнем. Надалі про те, як відновлюють інфраструктуру у прифронтовій зоні після ворожих обстрілів, про це розкаже Руслан Смещук. Прифронтова Авдіївка, чергова вахта рятувальників намагається до осінніх дощів відновити якомога більше будинків, зруйнованих ворожими обстрілами. Особовий склад об'єднаних сил, крім того, що захищає Україну на передовій, також займається відновленням структури, допомагає людям. Майже по всій лінії розмежування працюють на сьогоднішній день 150 рятувальників з 8 областей України, 20 населених пунктів. Андрій, рятувальник із Херсонщини, вперше бере участь у таких роботах і досі не може звикнути до місцевих реалій, де війна та мир перетнулися в одному місці і часі. Я не очікував того, що буде чутно взриви, а під час взривів будуть діти собі тако тихенько гратися, взагалі на них не зважати. Своєю чергою місцеві жителі радіють та дивуються швидкості, з якою тривають відновлювальні роботи. Большое спасибо вашим хлопцям. Це не хлопці, а роботи.
роботы такую работу проделали. Ну, я же вижу, там на Пушкина поремонтировали дом, вот у соседа поремонтировали, вот у соседа пошла, написала акт, у меня был, написала заяву, и через 3 дня пожалуйте в двор. Быстро все, аккуратно. Такі роботи на Донеччині тривають із 17-го року. За цей час відремонтували понад 1000 будинків, пошкоджених ворожими снарядами. Я думаю, що це дуже важливо, щоб кожного серця була Україна, всі були впевнені, що ніхто нікого не залишить без допомоги. І це один із елементів допомоги, як нам допомагає ДСНС. Це і відновлення тури, і розмінування. Із Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Усі, навіть найзухваліші дії ворога, зустрінуть гідну відсіч. Україна продовжує кувати сильну армію. Найкращих із найкращих нацгвардійців обирали сьогодні на Київщині. Право носити особливий берет із відзнакою виборювали в непростих змаганнях. Тетяна Радченко розкаже докладно. 9 година ранку на полі повно диму. Тут сьогодні нацгвардійці з усієї України змагаються за право носити синій берет. У повній амуніції бійці проходять випробування. Їх попереду 3. Перший виклик – 10-кілометровий марш-кидок. Чимало перешкод чекає на учасників. Одна з них – окрізь полум'я треба пробігти декілька десятків автомобільних шин. З екіпіровкою вагою 12 кілограмів бійці присідають, виконують вправи на прес. Далі стріляють у мішень. У фіналі на учасників чекає рукопашний бій у 2 раунди. Бійці, які дійшли до цього етапу, виконують 5 прийомів та сходяться у поєдинку з володарем берету. Випробування складні. Через силу все. На характер, на силу волі. Все. По-іншому тут ніяк. Дуже-дуже важко. За берет із відзнакою змагалась також і жінка. Правила для всіх однакові, поблажок немає. Серед військових – значна частина учасників бойових дій на сході країни. Ми всі повинні бути готові до захисту своєї країни. Одів погони – значить готовий до захисту країни. Взяв зброю – значить готовий до захисту країни. А тут найбільш підготовлені, то я думаю, що це якраз такий передовий загін, з кого повинні брати приклад. Ілля вже давно мріяв про берет із відзнакою. Утім, готовий поступитися своєю мрією. Я готовий кожен день, в будь-який час захищати свою державу, свій народ. Якби зараз була можливість поїхати на схід чи здавати тут берет з відзнакою, без роздумів я би вибрав бути зараз на сході з хлопцями. За результатами відбору лише 1 нацгвардійців носитимуть берет із відзнакою. Кому це вдалося, буде відомо вже завтра. Тетяна Радченко, Олексій Шматов. Новини телеканалу «Інтер». Авіаційна безпека починається на землі. Головний аеропорт країни сьогодні провів масштабні навчання. Розмаїття надзвичайних ситуацій імітували на летовищі майже весь день. Персонал аеропорту, наземні служби та пілоти відпрацьовували вміння діяти та, головне, запобігати надзвичайним ситуаціям. Ну а стежив за вишколом у Борисполі Тарас Пилипець. Гуде сирена, отож навчання офіційно відкриті. По тривозі підіймають рятувальників. Тут відпрацьовують найнебезпечніші ситуації – від займання авіапалива до катастрофи борту. Тут на летовищі десятки одиниць спецтехніки, майже 200 рятувальників. Це медики, військові прикордонники. Задіяні усі служби. Картинка, яку ми спостерігаємо, лякає. На кілька кілометрів у полі розкидані уламки літака. Є жертви та постраждалі. На щастя, авіатроща імітована. За легендою навчань, військовий літак Ан-26 лише декілька кілометрів не дотягнув до летовища. Упав у полі. За міжнародними стандартами, в рятувальників тільки 3 хвилини, щоб прибути на місце. І з цим впоралися. Далі у повітря підіймають гелікоптер. Відпрацьовується 3 варіанти. Пошук в місцевості непрохідної для техніки рятувальної, там болото, ліс,
наведення, а також надання необхідної швидкої допомоги. Наступна ситуація, по суті, ретроспектива 1995-го. Тоді Ту-134 на борту з тодішнім міністром оборони зайшов на екстрену посадку в Бориспіль. Із шасі літака спала гума. У таких випадках сідати чи просити про допомогу із землі вирішує пілот. Якщо ж ризик не виправданий, на злітній смузі утворюють пінну подушку. Пінна подушка забезпечує зменшення тертя поверхні бетону магнієвих та алюмінієвих сплавів, що в свою чергу унеможливлює іскрення та загорання авіаційного палива при руйнуванні паливних баків. Щоправда, із гумою на шасі нашим фахівцям вдалося. За роки існування аеропорт Бориспіль пережив чимало усілякого. Ні загорання шасі було на пероні, загорання двигуна теж було ліквідовано. Літак був з пасажирами. Із серйозними авіапригодами Бориспіль, на щастя, ніколи ще не стикався. Але це не привід розслаблятися. Як тут кажуть, тренуються сьогодні, щоб врятувати завтра. Навіщо потрібно це всім зрозуміло, вдосконалюватись постійно? Як являється наша робота із життям людей. Зрештою, українські фахівці підтверджують свій високий клас. Усі врятовані. Такого масштабу навчання за міжнародними нормами проводять раз на 2 роки. Тарас Пилипець, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер». Ідемо далі. 28,5 гривень за долар та 6% інфляції. Кабмін затвердив проект бюджету на 2022 рік. Документ передбачає підвищення зарплат лікарям до 20 тисяч гривень, молодшому медперсоналу до 13 тисяч. Піде вгору і середньомісячна зарплатня до 15 тисяч гривень. Ну, а збільшити видатки також планують на освіту, інклюзію та інфраструктуру. На 100% пообіцяли забезпечити житлом ветеранів АТО. Дефіцит бюджету знизили до 3,5% ВВП. Ми не заглядаємо в карман бізнесу і громадян. Ми послідовно зменшуємо роль держави в економіці, створюючи стимул для економічного зростання. Зростання заробітних плат лікарів, зростання стипендіального забезпечення, забезпечення 100% учасників АТО ВПО житлом, зростання видатків на інклюзивну освіту та безбар'єрність. Україна отримає 600 мільйонів євро фіндопомоги від ЄС. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Це другий і останній транш макрофінансових виплат, загальна сума яких становить 1,2 мільярда євро. За словами єврокомісара, українська сторона виконала всі політичні умови та сприяла прогресу дійсної програми з МВФ. Тож гроші мають надійти у держбюджет уже наприкінці жовтня. Ну, актуальні новини економіки дивіться в огляді Марини Глущенко. Пальне подорожчає. Мінекономіки підняло граничну ціну на бензин. Тепер за літр треба платити 26 гривень 61 копійку. За дизель доведеться віддавати 22 гривні 32 копійки. Автозаправні станції вже підняли ціни. З урахуванням торговельної надбавки максимальна вартість бензину становитиме 31 гривню 61 копійку. А дизпального трохи менше, як 29,5 гривень за літр. Зростають і ціни на проїзд у громадському транспорті. За даними Держстату, попервах вартість проїзду у громадському транспорті підвищилася на майже 25%. Найдорожчі квитки в Івано-Франківській та Львівській областях. Там ціни піднялись з 6 до 10 і з 7 до 10 гривень відповідно. Також проїзд до 9,5 гривень здорожчає на Донеччині та до 8 на Вінниччині. Найнижчі показники на Волині, Сумщині та Херсонщині – до 4 гривень. Підвищується ціна і на алкоголь. Мінекономіки підготувало постанову, за якою будуть оновлені мінімальні роздрібні ціни на спиртні напої. Причиною перегляду вартості акцизів стало подорожчання сировини і матеріалів. За словами заступника міністра Сергія Теленик, так виробники зможуть підняти ціни на свою продукцію до економічно обумовлених, що складе значну конкуренцію нелегальному виробництву. Українська деревина може офіційно піти на експорт. Про це повідомив голова Держлісагентства Юрій Болоховець. З 2015 року діяла заборона на експорт лісу-кругляка та був ухвалений закон про збереження лісового фонду.
Попри мораторій, протягом останніх 2 років тільки з Івано-Франківської Чернівецької областей нелегально було вивезено в ДРФ на 15 мільйонів гривень. Це спричинило ряд повенів та селів на заході країни. Проте зараз, на думку керівника відомства, українським переробникам варто замислитися над розвитком власного лісобізнесу та посиленням конкурентоспроможності. Марина Глущенко, новини, телеканал «Інтер». 4640 нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. 93 пацієнти померли, одужали майже 2000. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та Харківщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Оновлена урядова постанова щодо обмежень на час карантину набере чинності 20 вересня. За новими правилами, бізнесу в жовтій зоні дозволили самостійно визначати, обслуговувати лише вакцинованих осіб чи всіх. Натомість підприємці не матимуть таких можливостей у червоній зоні. Працювати та користуватися послугами зможуть лише повністю імунізовані громадяни. Цією ж постановою уряд схвалив жовті та зелені ковід-сертифікати. Їх видаватимуть залежно від того, скільки щеплень зробила людина. Вакцинація або неоплачувана відпустка. Попри численні протести у Франції набули чинності суворі вимоги до низки професійних груп. Від сьогодні там відстороняють від роботи медиків, працівників будинків опіки та пожежників, які досі не зробили, бодай, першого протиковідного щеплення. Як реагують на такі суворі правила французи і в який спосіб спонукають до вакцинації в сусідній Німеччині? Про це все розкаже Тетяна Логунова. Напередодні був останній робочий день Еммануеля Маліновський. Він багато років працював у будинку опіки міста Бордо і вирішив звільнитися за власним бажанням. Інакше вже сьогодні його б відправили у відпустку за власний рахунок через відсутність щеплення проти коронавірусу. Особисто я вирішив не вакцинуватися. Я не бачу, що щеплення працює. Мені важко звільнятися, бо я люблю свою роботу, люблю доглядати за людьми. Це рішення вплине на моє життя, але я зробив свій вибір. Шукає нове місце Іванеса Перотті, адміністративна співробітниця однієї з лікарень Парижа. Її відсторонили від роботи через відмову від щеплення. Я не знаю, шкідливе це щеплення чи ні, але я не хочу, щоб мені його нав'язували. Ми вільні вирішувати, що робити зі своїм тілом. Багато колег поступилися і вакцинувалися, але я знаю, що можу протриматися і знайти нову роботу. Перше щеплення до 15 вересня і повна вакцинація упродовж наступного місяця. Ці вимоги для усіх співробітників медичних установ, будинків опіки, жандармерії та пожежної служби. А таких у Франції майже 3 мільйони. І за даними уряду, 86% з них вже вакциновані. А у Німеччині до обов'язкової вакцинації поки не вдаються. Тут пішли іншим шляхом. Уряди більшості земель попередили, щойно почне зростати кількість госпіталізацій. У ресторани, кафе, спортзали, театри та інші громадські місця пускатимуть лише вакцинованих і тих, хто протягом останніх 6 місяців перехворів на коронавірус. А людей із свіжим негативним тестом на ковід вже ні. Нині у Німеччині проходить загальнонаціональний тиждень вакцинації. Зробити щеплення можна без попереднього запису у спеціальних пунктах. Вони працюють у торгівельних центрах, соборах, бібліотеках, зоопарках та на зупинках громадського транспорту. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія розпочала активну підготовку до ковідної зими, адже холодна погода набагато сприятливіша для поширення коронавірусу. Як захищається країна від нової хвилі епідемії та чи можливий ще один локдаун, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Підготовка до зими розпочалася зі шкіл. На вакцинацію тепер запрошують дітей від 12 до 15 років. Науковці та чиновники довго вираховували переваги та недоліки імунізації підлітків. Адже у цьому віці ковід переноситься доволі легко. Втім, завдяки щепленням менше старшокласників підхоплять коронавірус, а отже й пропустять менше уроків. Багато наших колег, лікарів та психологів кажуть, що перебої з навчанням, які трапилися минулого навчального року, були надзвичайно складними для дітей. Вони впливають на фізичне та ментальне здоров'я і матимуть довготривалі освітні наслідки. І це було визначальним фактором для нас при ухваленні рішень щодо вакцинації підлітків.
Старшокласникам пропонуватимуть лише одну дозу Пфайзера чи Модерни, адже дві дають більше побічних ефектів. Також у рамках підготовки до зими посилюватимуть імунітет з допомогою бустерної вакцини. Її колотимуть усім, кому за 50, а також молодшим людям із групи ризику. І теж використовуватимуть РНК-препарати. Згідно з останніми статистичними даними, майже 99% смертей від ковіду в країні – це люди, які не отримали двох доз вакцини. Це доводить важливість нашої програми імунізації та її продовження. Отже, що більше людей залишаються невакцинованими, то більше дірки в нашому колективному захисті. Паралельно британський уряд готує і план «Б». Якщо вірус розлютується та знову перенавантажить систему охорони здоров'я, доведеться повертати обмеження. Зокрема, маски знову стануть обов'язковими у приміщеннях, людей проситимуть працювати з дому, а в обіг можуть ввести паспорти вакцинації. А от іще один локдаун вважається дуже малоймовірним. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз скликатиме оборонні саміти, допоможе бідним країнам із вакцинацією та інвестуватиме у балканські країни. Такі пріоритети на наступний рік оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у своїй щорічній промові. Про новий курс ЄС розкаже Олена Абрамович. Стан Євросоюзу – так називається щорічний виступ найвищого посадовця у ЄС – президента Єврокомісії. За форматом це щось середнє між зверненням лідерів до нації та питаннями парламента до уряду. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн своє бачення майбутнього ЄС пояснювала у залі Європарламенту годину. Наш першочерговий пріоритет – прискорити глобальну вакцинацію. Менше ніж 1% доз у світі вводять у країнах з низьким рівнем доходу. Масштаби несправедливості та рівень терміновості очевидні. Боротьба з пандемією та кліматичними змінами традиційно стали головними темами та цілями на наступний рік. Представила фон дер Ляєн і нові ініціативи. З наступного року ЄС буде скликати оборонні саміти. Ми з президентом Макроном скличемо саміт з питань оборони Європи. Можна мати найсучасніші війська в світі. Але якщо ви ніяк не підготовлені до їх використання, то яка з цього користь? Увесь цей час нас стримував не дефіцит, а відсутність політичної волі. Євросоюзу треба краще обмінюватися інформацією, і, можливо, варто створити для цього спільний центр, заявила фон дер Ляєн. Критики побачили у цьому бажання відділитись в питанні оборони від США. Усі свої зауваження і запитання євродепутати мали змогу виголосити одразу після виступу президентки. Охочих назбиралося понад 80. Громадянам ЄС не потрібні втішливі слова про стан Євросоюзу. Якщо пильно дивитися на те, що відбувається, то це просто оргія з витрачання грошей. Ця зелена угода, фонди відновлення – це просто ще більша централізація влади, ще більш абсурдні і безглузді субсидії та бюрократія. Нам не слід чекати 2050 року. Потрібно пришвидшити втілення зеленої угоди. Ми повинні прискорити усі процеси. Навіщо, наприклад, чекати до 2035 року, щоб оподаткувати керосин? Коментували промову очільниці Євросоюзу і в соцмережах. Колишній прем'єр Швеції Карт Більд, який зараз відповідає за міжнародну політику в Раді ЄС, написав у Твіттер, що фон дер Ляєн була дещо самовдоволена глобальною конкурентоспроможністю ЄС. Мовляв, насправді блок відстає від США та Китаю. Крістос Крісту, очільник лікарів без кордонів, зауважив, що на словах і ділі поділ ЄС вакцинами зі світом дуже різниця. Журналісти видання «Політико» оцінили розмову як рівну і без надривів. І здивувались. Чому читала з папірця? Чому без суфлера? Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». І далі черговий рекорд. Ціни на газ у Європі сягнули 945 доларів за тисячу кубометрів. Таке зростання вартості зафіксували на торгах на хабі в Нідерландах. Ціни на блакитне паливо почали рекордно зростати через низький рівень запасів у європейських підземних сховищах. Нині вони заповнені лише на 70%, а це на 16% нижче від середнього упродовж останніх 5 років показника.
З кінця серпня російський «Газпром» припинив закачувати газ до деяких німецьких підземних сховищ, а також обмежив закачування до австрійського, німецького та нідерландського сховищ. Деякі аналітики припускають, що у такий спосіб Кремль намагається тиснути на ЄС для швидшого запровадження в експлуатацію «Північного потоку-2». Франція закликала Малі відмовитися від послуг вагнерівців. Раніше з'явилася інформація, що місцева хунта хоче найняти бойовиків із приватної військової компанії «Вагнер», нібито задля безпеки керівництва та підготовки армійців. Франція, яка тримає військовий контингент у Малі, пригрозила вивести його, щойно в країні з'являться російські найманці. Мовляв, присутність вагнерівців зашкодить боротьбі з джихадистами, яку проводять французи в регіоні. Раніше бойовики Вагнера вже відзначилися військовими злочинами на сході України та в Сирії. На африканському континенті вагнерівці нині найбільше орудують у Центральноафриканській республіці. Бойовики терористичного угруповання «Аль-Каїда» почали повертатися до Афганістану. Ознаки переміщення терористів зафіксували в ЦРУ після того, як місяць тому владу України захопили таліби. В американській розвідці припустили, що «Аль-Каїді» знадобиться рік або два, аби повністю відновитися та стати новою терористичною загрозою для США. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас подробиці. Цей випуск вийде в ефір рівно о 20:00, а я прощаюся до завтра. На все добре.